На Львівщині поліція затримала митників, які організували корупційну схему ввезення автівок на євро-номерах. Правоохоронці мали докази принаймні 8 випадків ввезення ними євроблях в обхід митного оформлення. За результатом обшуків у підприємливих митників вилучили близько 6 тисяч доларів. Цей інцидент не поодинокий. Проблему незаконних перевезень на митницях підняв сьогодні генпрокурор. Каже, днями на одеській митниці викрали партію контрабанди тканин на 150 мільйонів доларів. Тому Юрій Луценко вважає, треба боротися не з наслідками, а з першопричиною. І закликає прем'єра повністю змінити команду митників. В цьому королівстві щось неладно. Вважаю, що будь-якими кавалерійськими наскоками, створенням чергових чорних, білих чи синіх сотень, протидіяти контрабанді не вдасться. Моя позиція в тому, що в державі необхідно відновити державну митну службу як юридичний орган, призначити зрештою керівника, якого вже 3 роки немає, провести конкурс на цю посаду, повний перенабір на відкритих процедурах з участю громадськості усіх керівників регіональних митниць.